отруєння в таборі. Дівчинка померла, так і не отямившись. Чи є життя без підручників? Нова українська школа досі без книжок. Догралася. Угорщину можуть позбавити права голосу в ЄС. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Вирок Романові Сущенку дозволяє розпочати процедуру його помилування. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написала перший віце-спікер Ірина Геращенко. Сьогодні Верховний суд Росії підтвердив вирок українському журналістові, якого засудили до 12 років колонії суворого режиму. Сущенка, що працював кореспондентом паризької редакції «Укрінформу», затримали в Росії 2016-го, коли той приїхав навідати родичів. Його звинуватили у шпигунстві, а цьогоріч незаконно у закритому режимі засудили до 12 років ув'язнення. Його адвокат Марк Фейгін повідомив, що Сущенко готовий написати прохання про помилування, але це не означає, що він визнає свою провину. Захист готуватиме звернення до Європейського суду з прав людини. Що стосується політичної сторони цього діла, то прохання про помилування – це результат, скоріше. Це не предпосылка, потому что просить о помиловании, зная заранее отрицательный результат, нет смысла. То есть мы пойдем только в том случае, если состоятся какие-то принципиальные договоренности между Киевом и Москвой относительно обмена и иных способов какого-то урегулирования дела, в частности, Сущенко. Знову маємо втрати у війську. Минулої доби на сході поранено 4 бійців. Один згодом помер у шпиталі. Окупанти намагаються загострити ситуацію на окремих ділянках фронту, використовуючи заборонене мінському зброєння, констатують у штабі операції об'єднаних сил. 33 рази бойовики відкривали вогонь по позиціях українських оборонців. Переважна більшість ворожих обстрілів на Луганському напрямку припадає на Кримське. А на Донецькому найбільшу вогневу активність російські немець виявляють на приморській ділянці. Захисники Водяного, Павлополя та Широкиного противник атакує по кілька разів на добу, зокрема із потужних мінометів. Зранку окупанти вже кілька разів обстріляли наші позиції біля Гнутового. Втім, на більшості ділянок окупанти не вдаються до активних наступальних дій, а ведуть так званий бентежний вогонь. На такі провокації наші воїни не реагують. Лише коли противник надто нахабніє, отримують наказ стріляти у відповідь. Геннадій Вівденко побував на передових опорних пунктах армійців у Авдіївській промзоні. Блін, далі, видимо, там бревна вчора викидували. Потихоньку строються. Не сильно, але є. Окопають окопи, бліндажі. Олег в окопах Авдіївської промзони спостерігає, як ворог укріплюється з того боку. Та водночас окупанти не забувають атакувати із великокаліберних кулеметів. Стріляють часто, провоцирують на стрільбу. В основному вечором і днем теж провоцирують з крупнокаліберних. Вилазять, кричать з окопів там всякі там непристойні речі. Ми як би на це не реагуємо. Ну, а так, воюємо по чуть-чуть. Поступово кулеметні обстріли противник ущільнює. Кулі летять вже просто над нашими траншеями. Може підползли, може, мало ли що. Це вони працюють, це все. Слышите, рикошети. Пошло. Це так. Це безпілотники. Уходимо, входимо. Це бойовики випустили свій безпілотник і відкрили вогонь по апаратах ОБСЄ. Паралельно провокують і наших піхотинців. Противник тут використовує тактику так званих одиночних прострілів, тобто щоб нащо виказали свої вогневі точки. Однак українські бійці на ці провокації намагаються не відповідати і здебільшого мовчать. Так ворог дає знати про свою присутність і перевіряє наявність наших воїнів на позиціях. Просто випрошують, щоб відповіли їм. Терпимо, чекаємо. Командування не одобрює таке, щоб просто відкривати вогонь. Не палимо позиції. До активних дій на цій ділянці фронту бойовики поки що не вдаються. Та турбуючий вогонь, такий же небезпечний, досі не вщухає. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Антон Черженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.
Восьмирічна дівчинка, що отруїлася в таборі під Києвом, померла після двомісячної коми. У липні в дитячому таборі Славутич у Переяславі-Хмельницькому отруїлися 12 дітей. Одну дівчинку в особливо тяжкому стані доправили до реанімації столичного Хмадиту. Відтоді дитина так і не приходила до тями. Сьогодні вночі Марго померла. Тоді Держспоживслужба встановила, що діти, ймовірно, отруїлися задавненими йогуртами. Київська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження, аби притягти керівництво табору до відповідальності. Новий дорожній протест. На Прикарпатті селяни вийшли на акцію через недоремонтовану дорогу. Шляховики полатали покриття лише в одному селі. В інших півметрові ями лишилися на місці. Тож люди пообіцяли блокувати трасу, аж доки справу не доведуть до кінця. Ось уже другу добу жителі одразу кількох сіл Прикарпаття блокують дорогу. Не пропускають ані автівки, ані рейсові автобуси. Вимагають ремонту. 10 років практично на цьому участку дороги нічого не робилося. І того людей допекло. Ця дорога з республіканського значення. Траса пролягає через села Івано-Франківської та Чернівецької областей і веде до гірських схилів і туристичних баз. Але мандрівників лякають ущерт розбиті шляхи. Ями подекуди сягають 4 метрів у шир. Глибина ями 20 сантиметрів. Проїхати неможливо. Видите, на цілу напів дороги ця яма. Ми машині можемо стати, їду на сонячний день 3 рази. По дорозі і проїхати нереально. Терпець людям увірвався, коли шляховики вийшли лагодити вулиці в сусідніх селах. А от до Великого Рожина техніка так і не дійшла. Залишилося 3 кілометри найпроблемнішої ділянки. Спершу була інформація, що кошти виділені, перерозпреділені на той кущ, де люди бастували, на Делятинський кущ. Потім виявилося, що наші гроші десь сплили у Вінниці у вигляді відремонтованих доріг. Протестують по черзі. І не лише жителі Великого Рожина, тут і Тюдів, і Буковинське Путила та Підзахаричі. Перекривають дорогу навіть уночі. На узбіччі облаштували польову кухню. На ремонт траси у жодній із тутешніх громад грошей немає. 30 мільйонів гривень, а саме стільки коштує капітальне відновлення 3-кілометрової ділянки, просять в обласних чиновників. Та ті лише руками розводять. З тих планів, які мала Івано-Франківщина, то ми із 100 кілометрів не доробили 3 кілометри. Ми сьогодні розмовляли про те, що, ще раз кажу, це вирішується питання в Києві. Кошти виділяє Кабінет міністрів. Щойно гроші надійдуть зі столиці, обіцяють одразу ж взятися за ремонт. Та людей такі обіцянки не заспокоюють. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Ну, щоб місцеві чиновники не перекладали відповідальність за стан доріг на плечі Кабміну, уряд ініціював аудиторську перевірку. В усіх областях проінспектують якість ремонту і доцільність використання грошей. Результати аудиту обіцяють оголосити найближчим часом, розповів прем'єр на засіданні Кабміну. Він нагадав, що цьогоріч на відбудову українських доріг виділено 47 мільярдів гривень. Треба підсилювати регіональну владу. Беззаперечно, і бути дуже вимогливими до їхньої роботи. Більше того, і громадянам в тому числі. Щоб ті, хто не здатні, не перекладали з себе відповідальність і не кивали там на гору, що хтось десь щось не зробив. І ще раз наголошую, 47 мільярдів ми виділили? Виділили. 11 мільярдів на місцеві дороги виділили? Теж виділили. Ми затвердили стратегію розвитку українських доріг на 2018-2023 рік? Затвердили. Зоозахисники зробили перший крок до офіційної заборони шкуродерень в Україні. Проект відповідного закону передали на розгляд депутатів. У більшості європейських країн хутрові ферми вже давно поза законом, тож виробники тікають до України. Як активісти будуть із цим боротися? Катерина Сривкова розповість. Вікторія приїхала із села Шульгівка, що на Дніпропетровщині, говорити за свою громаду. Вже понад 3 роки поблизу села працює норкова ферма. Там тримають 250 тисяч тварин. Селяни підтримали будівництво ферми заради робочих місць. Наразі вже дуже мало залишилося тих, хто хоче працювати на цьому звірівницькому комплексі, бо умови насправді дуже складні праці для людей. Є нудота, головний біль і погіршення стану здоров'я.
Крім того, назріває ще й екологічна проблема. Селяни регулярно досліджують стан ґрунту та свердловин. Ґрунтові води – єдине джерело питної води для місцевих, поступово псуються. З часом та свердловина, яка знаходиться найближче до звірівницької ферми, втрачає свої питні властивості. За 6 років ми повністю втратимо питні властивості питної води, в усякому випадку на тій свердловині. За офіційними даними, шкуродерень в Україні вже близько 70. Іноземні інвестори продовжують відкривати нові, адже в більшості європейських країн такі ферми вже давно поза законом. Світовий банк зарахував хутрове виробництво до п'ятірки найбільших забруднювачів довкілля токсичними важкими металами. Саме тому активісти пропонують заборонити шкуродерні в Україні законом. Це має бути повна заборона, не обмеження, тому що в Україні відсутнє екоконтроль. Якщо ми обмежимо і поставимо певні рамки, немає тої структури, яка би змогла ефективно контролювати такі обмеження. Напередодні активісти знову влаштували акцію протесту, а потім обговорювали механізми законодавчої заборони шкуродерень в Україні з державними посадовцями. Міністерство аграрної політики таку ініціативу зустріло з обережністю. Проти не виступають, але й до схвалення ще далеко. Можемо заборонити, завтра до міністерства прийдуть, усі скажуть, почекайте, ви нас забрали в нас бізнес, забрали роботу, забрали засоби для життя, забрали все. Світ йде до того, і ми колись прийдемо. Це лише перший крок на шляху до заборони хутрівництва. До голосування у Верховній Раді проект закону дійде лише після ретельного аналізу та допрацювань за участі міністерств. Катерина Сирокова, Богдан Савруцький, новини телеканал Інтер. Уже тиждень третина українських школярів навчається без підручників. У школярів перших, п'ятих і десятих класів досі немає книг, затверджених новою програмою. Їх просто не встигли надрукувати і закупити. Ольга Клюєва поцікавилась, яке воно – шкільне життя без підручників. Я вмію читати. Шестирічна Софія вже рік як вміє читати по складах, але в школі традиційний паперовий буквар на її парті відсутній. Як і у решти першачків по всій Україні. В цій школі дітям пощастило, підручники замінює ось така інтерактивна панель, просто на підлозі. Буква! Варвара Свинаренко – вчитель з 50-річним стажем. Зізнається, спочатку була в розпачі, як бути без книжок, але згодом звикла. Перші дні дуже якось я боялася, думаю, як буде. А зараз дуже цікаво, дуже цікаво. Діти, ось вони не приковані, не заковані, ніхто на них не кричить, нічого. Їм подобається тут, вони сюди з задоволенням йдуть. Є життя без підручників, є. Якщо для першачків можна знайти альтернативу підручникам, то в старших класах ситуація складніша. Нова програма забороняє використовувати старі книжки, а нові з'являться лише за місяць-два. Втім, у цій школі до такого дефіциту вже пристосувалися. В нас таке, чесно кажучи, кожний рік. Кожний рік у нас спочатку немає підручників, а потім їх видають. Нові? Так, нові. Ага, тобто ви вже звикли? Так. Мені здається, що набагато краще носити підручники, наприклад, у телефоні. В даному випадку склалася така ситуація, і ми маємо якось з неї виходити. І дуже добре те, що електронні версії підручників є. Використовувати нову програму для учнів 10-х класів, а користуватися старими підручниками, ну це просто нелогічно. У Міністерстві освіти обіцяють, підручники будуть вже в жовтні. Змушувати батьків самостійно закуповувати книги міністр Лілія Гриневич заборонила особисто. А профільний інститут, який не встиг надрукувати і закупити навчальну літературу, за наказом МОН буде реорганізовано. Ольга Клюєва, Даніель Косаковський, новини телеканал Інтер. У школярі у села Ревбенці на Черкащині навчальний рік почався теж не безхмарно. Лише за два тижні до 1 вересня у школі почали ремонт покрівлі. Звісно, завершити до занять не встигли, тому перша ж злива і новенькі відремонтовані класи затопило. Першачки села Ревбенці діляться враженнями, грають, малюють, але настрій у малечі пригнічений, каже вчитель. Адже замість затишного класу діти навчаються у спортивній залі. Сьогодні тут перший день в цьому приміщенні. Ми ще не розмістилися як слід, і дітки лякаються. Я їх не взнаю. А ось так виглядає їхня класна кімната. У неділю її затопила злива. І така ситуація по всіх кабінетах другого поверху. Два роки поспіль у школі проводили внутрішні ремонти на майже 1 000 000 гривень. Але тепер через вологу новенькі шпалери і штукатурка відпадають шматками.
Пропало дуже багато речей, і зошити, і дитяча бібліотечка, і були різноманітні плакати для навчання дітей. Вода в класи потрапила через неполагоджену покрівлю. Директор каже, угоду на ремонт з підрядником райвідділ освіти підписав лише 16 серпня. До 1 вересня робітники обіцяли замінити дерев'яні перекриття і старий шифер на металочерепицю. Та перший дзвоник школа зустріла із розкритим дахом. Вони мене запевнили, що за 2-3 тижні вони справляться, якщо все буде поступати вчасно. Коли пішов дощ, вони піднялися зі мною ж на дах і виявили, що гідробар'єр не тримає цієї вологи. Навіть після потопу бригада будівельників не поспішає працювати. Бригадир лише дивується, нібито все робили за технологією. І чому так сталося, не розуміє. Не можу об'яснити. Качество, значить, такої гідробар'єра, або дощ сильний. А от у райвідділі освіти виправдовуються. Мовляв, фінансування з районного бюджету, майже 1 мільйон гривень, отримали перед початком навчального року. Планується воно з початку року всі роботи, але кошти нам даються тільки у липні в серпні. За неофіційною інформацією, відділ освіти прицінювався до ремонту даху Ревбінцівської школи ще в березні-квітні. Тоді до навчального закладу приїздили будівельники, щоб зробити попередню оцінку. А отже, гроші були ще тоді, переконані активісти. Просимо чиновницю показати проектно-кошторисну документацію, та її швидко ховають. Ні, зачекайте, чому? А що ми побачили тут? Ми побачили, що в проєктно-кошторисній документації дата розрахунку виконання і просто свій 2018 рік. Графи, де число і місяць відсутні. Претензії за неякісно виконані роботи підрядникові можуть висунути лише за фактом виконаних робіт. А їх за угодою він може проводити до кінця року. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Угорщина може втратити голос у ЄС. Європарламент проголосував за санкції проти країни. Будапешт уже тривалий час бойкотує правила та цінності Євросоюзу. Тож тепер справу країни візьметься розслідувати Рада ЄС. Олена Абрамович стежить за подіями у Страсбурзі і розкаже більше. Напередодні голосування в Європарламенті традиційно відбулися дебати. Угорському прем'єрові дозволили висловитися на свій захист. Проте він приїхав не вмовляти депутатів і навіть не спробував попросити не задіювати санкції. Адже й так усе вже вирішено, сказав він. Угорщину збираються засудити, бо наш народ вирішив, що його країна не буде країною мігрантів. З належною повагою, але твердою впевненістю я не дозволю, аби промігрантські сили Євросоюзу погрожували, шантажували та розмазували Угорщину. Незалежно від рішення ЄС, Угорщина буде продовжувати захищатися від незаконної міграції, запевнив Орбан. Втім, питання не лише в небажанні Будапешта приймати біженців, наголосили депутати. Угорський уряд ефективно змусив мовчати незалежні медіа, посадив учених на повідець, намагаючись позбавити майбутнє покоління навичок критичного мислення. Уряд замінив незалежних суддів тими, хто має близькі зв'язки з режимом, встановив, у яких церквах можна молитися, а в яких ні. Настав час зробити вибір або дозволити одній з країн порушувати правила Євросоюзу без наслідків, або дати зрозуміти, що ці правила більше, ніж просто текст на папері, заявила доповідачка. І її підтримали. Без готовності угорського уряду розв'язати поточні проблеми ми змушені почати діалог щодо задіяння статті 7.1. Стаття 7 передбачає найсерйознішу політичну санкцію, яку ЄС може запровадити проти країни-члена. Це призупинення права голосувати. Втім, процедура вимагає ще низки дискусій і голосувань як у Європарламенті, так і в Раді ЄС. І, наприклад, Польща, проти якої Єврокомісія розпочала аналогічний процес ще в грудні минулого року, досі користується всіма правами. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, новини, Європейське бюро телеканалу Інтер. Бунт на кораблі. Ще ближче до Брекзиту, то сильніше хитається прем'єрське крісло під Терезою Мей. Однопартійці надумали домагатися її відставки. Чи є шанси у глави британського уряду втриматися на посаді? Ірина Іванова дізнавалась.
Невдоволення політикою прем'єра наростало давно. Проте так далеко опоненти Мей ще не заходили. Напередодні в Лондоні півсотні однопартійців провели збори, на яких вирішували, як і коли змусити прем'єрку піти з посади. Учасники цих зборів розповіли деталі пресі. Значна частина консерваторів невдоволена відсутністю чітких умов виходу країни з Євросоюзу. Зокрема, планом Терези Мей залишитися в зоні вільної торгівлі з ЄС. Однопартійці готують заяву про недовіру лідерові. Дедлайн виходу з ЄС дедалі ближчає, узгодженого плану немає, рейтинг пробив чергове дно, опоненти готують змову. Тереза Мей безпорадна, як ніколи. Тінь загрози над нею помітили навіть у Брюсселі. Європейські політики найменше зацікавлені в тому, щоб напередодні Брекзиту Британія поринула в політичний хаос. Євросоюз запустив операцію «Врятувати Терезу». Про це вже кілька днів говорять про обидва боки Ла-Маншу. За словами колишнього єврокомісара з торгівлі Пітера Мандельсона, лідери ЄС остерігаються, що крах переговорів щодо Брекзиту спричинить відставку Терези Мей. А ймовірний її наступник, одіозний екс-міністр закордонних справ Борис Джонсон, затягне в хаос не лише Велику Британію, а й усю Європу. Тож Брюссель готовий діяти в рамках плану Мей. Я схвалюю пропозицію прем'єр-міністра Мей розвивати нове амбіційне партнерство у майбутньому після Брекзиту. Ми згодні з рішенням британського уряду заснувати це партнерство на зоні вільної торгівлі між Об'єднаним Королівством і Європейським Союзом. З огляду на ці принципи, переговорники готові день і ніч працювати, щоб досягнути домовленості. Найцікавіше попереду. 30 вересня починаються збори консервативної партії. Для усунення Мей з посади лідера достатньо, щоб 15% членів парламентської фракції підтримали вотум недовіри. За неофіційними даними, кількість невдоволених однопартійців уже перевищила цей критичний ліміт. Ірина Іванова, Валентин Бєліч, новини телеканал Інтер. Термінової операції потребує 6-річний Іванко з Дніпра. У хлопчика злоякісне захворювання лімфоїдної тканини. Він уже переніс численні операції, та за кілька місяців недуга повернулася. Дитину погодилися взяти на лікування в Білорусі. Справа лише у грошах. Діагноз лімфогранулематозу лікарі встановили Іванкові рік тому. У свої 6 маленький герой уже пережив 3 операції в Туреччині і ще 3 в Україні. Лікарі видалили хлопчикові уражені лімфовузли на передпліччі, ключиці та шиї. Попри це хвороба не відступила. Новоутворення продовжували з'являтися. Нині уражені легені. Мама Вані каже, після такого тривалого лікування син тепер боїться медиків, але водночас розуміє, зараз без цього не обійтися. Він не привик. И в то же время он боится. Ну вот у анализа и уколы, когда делают, его держат несколько врачей. Он плачет, кричит, потому что больно. Но он понимает, что мы едем в Ким в больницу, понимает, что у него операции, что предстоит. Спочатку перенесені операції дали позитивний результат, однак він тримався недовго. Врачи не могут понять, почему ему резко стало плохо. Дважды у нас отказывали ножки. На данный момент пошли ухудшения и на глазки, опять выросли опухоли. Были остановка дыхания из-за астмы, из-за очень многих наркозов. Нині і без того виснажений організм хлопчика потребує подальшого лікування. Попереду чергова операція. Зробити її можуть лише за кордоном. Нужна операція на легких. Сьогодні ми здали дуже багато аналізів, пройшли уколи, у нас увеличена внутрішні органи, селезенка, печень. Зараз нам гарантії 100% ніхто не дає. Но не воспользоваться таким шансом ми не можемо. Ціна шансу на життя – 20 тисяч доларів, але таких коштів у родини немає. Тому батьки звертаються по допомогу до всіх небайдужих і вірять, що їхній син таки переможе хворобу і житиме повноцінним життям, адже в нього вже є важлива мрія. Роботи з ким ти хочеш, коли виростеш? На букву В. Воєнний? Іванна Ілліна, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал Інтер. Допомогти маленькому Іванкові можете і ви. Реквізити банківської картки мами хлопчика і контактні номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Більше інформації можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Міжнародний скульптурний симпозіум стартував у столиці. 6 відомих майстрів з різних країн зібралися разом. Цілий місяць митці просто неба на очах у глядачів показуватимуть, як із каменю народжуються шедеври. Кожен із цих мармурових блоків важить майже 10 тонн. Наразі це просто велетенські брили каміння. Та вже через місяць вони перетворяться на прекрасні скульптури.
Шестеро митців створять 6 скульптур. Учасники – кращі скульптори України, Канади, Німеччини та Іспанії. Усі вони – прихильники творчості Олександра Архипенка. Це український скульптор, який працював в Америці. Архипенко став основоположником кубізму у світовій скульптурі. Україна і українські художники, вони були створителями, одними з главных двигателей создания авангарда мирового. Это, по сути, возвращение авангарда в сознание украинцев, что это часть их культурного генофонда. Джо Клей приїхав з Німеччини. З каменем працює вже понад 30 років. Його роботи відомі на весь світ і заворожують своїми незвичайними формами. Я хочу передати сильні та могутні форми. Треба вивільнити їх із каменю і показати, що вони дихають і що в них теж є життя. Я називаю це енергія у формі. Коли я працюю у своїй студії, зазвичай мені самотньо. Тож працювати серед люду навіть краще. Стиль українського майстра Володимира Кочмара більш класичний. Та чого саме очікувати у підсумку цього симпозіуму, митець поки що і сам не знає. Треба обслідувати камінь, розміри, подивитись. Є кілька ідей, які вертяться. Ще не точно, тому що все-таки камінь має показати. Треба подивитись добре на камінь і зрозуміти, що там може бути. Уже завтра скульптори почнуть працювати над своїми творіннями. Побачити робочий процес та поспілкуватися з митцями може кожен охочий щодня. Катерина Сривкова, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу і до завтра.